події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Зібрання ветеранів до Яремча з'їхались колишні учасники АТО з усієї України, що обговорювали та що пропонували. Докричатися з-під землі на Луганщині та Донеччині шахтарі страйкують 9-й день. Чи чують їх вимоги? Гроші є, виплат немає. У Миколаївській області медпрацівники перекрили дорогу, що вивело людей на трасу. За єдиний час. Чому в Європі більше не бажають переводити стрілки годинників і коли цю норму можуть скасувати? 4 рази бойовики порушували режим припинення вогню цієї доби на Донбасі. Під обстрілами опорні пункти військових на Приазов'ї, поблизу Водяного. Там ворог, окрім кулеметів, застосовував у районі населеного пункту гранатомети. А в районі Пісків та Опитного противник вів прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Бійці об'єднуються. Сьогодні в Яремчі стартував перший всеукраїнський форум ветеранів війни на сході України. Вони зібралися майже з усіх областей. Про що говорили, чула Жанна Дочак. На першому всеукраїнському форумі ветеранів війни справжній аншлаг. Більше сотні бійців з майже усіх областей країни. Від початку бойових дій на сході вони вперше змогли зібратися, розповідають хлопці. Проблеми у нас общі, тобто і миколаївців, запорожців, вовців, з Івано-Франківська, у всіх одні і ті ж проблеми. Тобто і тут ми можемо помінятися опитом, повинні допомагати друг другу. І от такий формат, в такому форматі, він дуже сильно допомагає, дуже сильно об'єднує нас всіх. Віталій приїхав з Херсона, воював під Донецьким аеропортом, під час штурму був тяжко поранений. Нині чоловік прикутий до інвалідного візка. Звикнути до нового статусу допомогла підтримка побратимів. Сьогодні чоловік сам готовий ділитися досвідом. Для мене було тяжко те, що я самостійний людина був, як би, ну, сподіваюся, зараз, але стало обмеження моє в переміщенні. От це було тяжко, до сих пор тяжко, коляска, вона мене трошки напрягає. Від медичної та психологічної реабілітації до соціального захисту проблем, з якими стикаються бійці після повернення з фронту, чимало. І на сьогоднішньому форумі були представлені успішні приклади розв'язання таких задач. Форум покликаний в першу чергу показати вже реалізовані проекти, тому що, як вже неодноразово говорилось, є якісь місцеві ініціативи успішні, але про них немає інформації. Ми намагались створити площадку, де ці всі проекти озвучити і, власне, дати можливість ветеранам співпрацювати по цих проектах. У франківських ветеранів 7 таких успішних ініціатив. Найбільша гордість, кажуть хлопці, це проект «Житло воїнам АТО». За 2 роки діяльності вони забезпечили 136 бійців. Ми не беремо на бійця за маленьку ділянку, а беремо її на ветеранську організацію, в якій сотні бійців. І було дуже важко. За одним проектом у 2016 році 46 соток ми вручили 32 квартири. А ось ветерани із Кропивницького діляться успіхами в реабілітації, яку вони проводять з допомогою зброї. Така специфічна реабілітація може, але ми даємо спілкування, даємо взаємодію між воїнами теперішніми і ветеранами АТО, які були в 2014, 2015, 2016 роках. Для цього ми створюємо різні проекти, різні змагання, снайпінгу, тактичний карабін, там, фуршети. В них є можливість поспілкуватися між собою. Проте, відзначають ветерани, є чимало проблем, які вони не в змозі вирішити самотужки, без допомоги влади. Втім, останнє сьогоднішній захід проігнорувала. Форум продовжить свою роботу завтра. Завершити захід вояки планують підписанням меморандуму про співпрацю між всіма ветеранськими організаціями. Віктор Ткачук, Жанна Дочак, Андрій Пришляк. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Понад тиждень шахтарі Луганської області мітингують просто в купальнях. У такий спосіб люди вимушені добиватися виплати зарплат. Дехто не бачив зароблених грошей 3 роки. За час небезпечної акції 2 людей вже доправили до лікарні, а сьогодні в шахті імені Капустіна стався обвал породи. Деталі знає Юлія Жешко. Буквально кілька годин тому на шахті Лисичанськвугілля імені Капустіна стався обвал породи. Чи є постраждалі та заблоковані сувом, поки невідомо. Проте цей випадок поставив під загрозу життя кількох десятків шахтарів, громадських діячів та політиків. Справа в тому, що під землею на шахті міста Приволь'я 9-й день тривають протести. Протест тут, під землею,
Восьмой день. Осуществляется в немыслимых условиях. Рядом крысы, шахта практически затоплена, ужасные условия для ночлега. Ребята спят на рельсах, на дверях, на досках, в немыслимых, опасных для здоровья условиях. Подібна акція протесту – останній шанс робітників домогтись виплат боргів із заробітної плати. Гірникам Лисичанськвугілля не платять вже 3 місяці. Є й такі, кому підприємство винне за 3 роки. Нас постоянно тут обманывают. Председатель правкома, тыркома, можно сказать, постоянно врет. Одну информацию, говорит, на сессии городского совета, нам тут рассказывают другую информацию. Інформацію нас, як говориться, до нас не доводять. Чекати обіцяного 3 роки люди не бажають, тому вирішили, акція триватиме доти, доки місцева влада і керівництво шахти імені Капустіна не виконає їхні вимоги. За 10 днів 2 гірники були госпіталізовані. Через те, що у купальні мало кисню, в одного з них суттєво підскочив тиск, а в іншого стався нервовий зрив. Його відвезли до лікарні. Тим часом на поверхні гірників підтримують дружини з дітьми. Заробітна плата по Україні у нас сама така, извините мене, ніже плінтуса. Поки десятки голодних робітників під землею, місцева влада вирішила від проблем просто абстрагуватись, впевнені шахтарі. Ми продовжимо боротися, несмотря на криси, несмотря на сквозняки, несмотря на ужасні условия, в яких ми живемо, в яких ми здесь спимо, несмотря на питання в сухомятку, часто перебої з водою, відсутствие гарячої пищі, ми будемо боротися. Шахта імені Капустіна у місті Приволі, що на Луганщині, одна з найпроблемніших за умовами праці. Ситуація не змінюється вже 5 років. Тому, за словами гірників, акція триватиме і надалі. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». Демократичні політсили мають об'єднатись. Таку заяву зробили на позачерговому з'їзді партії «Народний контроль». Відносно нова для країни політсила підняла питання майбутніх президентських виборів та вже висунула свого кандидата. Деталі в нашому матеріалі. України, а за ним хвилина мовчання у пам'ять про загиблих на сході військових. Так розпочався позачерговий з'їзд партії «Народний контроль». За майже 4 роки її існування цей з'їзд не перший. Але саме сьогодні учасники обрали свого кандидата для участі в президентських виборах. Я знаю, що наша команда є ефективною і результативною. Ми люди зовсім іншою свідомістю і зовсім іншою мораллю. Ми ставимо цінності розвитку країни вище за особисті. Майже 600 делегатів з більшості областей України вирішили, кандидатом від партії «Народний контроль» має бути її лідер, нардеп Дмитро Добродомов. Учасники з'їзду впевнені, країні потрібні нові обличчя та стратегії. Ті люди, які давно були на посадах, які давно були при владі, вони вже себе показали. І тому, я думаю, час проявити себе молодим, амбітним, громадсько активним людям. Ті люди, які в цій системі живуть і говорять, що вони її зроблять новою, це брехня. Це ми розуміємо, що ніколи не станеться. Ми мусимо розуміти, що абсолютно нові люди, нова партія. Такої ж думки дотримується переважна більшість українців, впевнені присутні. Та незважаючи на це, до президентської кампанії вже долучились старі політики, які лише видають себе за нових. Проблема те, що відбувається у нас в умовно-демократичному середовищі. Тому що амбіції дуже часто беруть гору над політичною ідеєю. І в мене було постійне питання. Ну от якщо не можуть домовитись між собою, там, припустимо, Анатолій Гриценко і Андрій Садовий про власного кандидата, чому не можна обрати рівно віддалену? Саме завищені амбіції старих політиків блокують шлях молодим. У цьому впевнені самі нардепи. Кажуть, аби розірвати це коло, однодумці мають об'єднатись. Перезавантажити нарешті країну, вони не здатні цього зробити. Ми зможемо це зробити, ми довели, партія молода, в 15-му році взяла участь вперше в місцевих виборах, а тоді ми отримали майже 500 мандатів депутатів місцевих рад, готові взяти цю відповідальність на себе, запропонувати конкретний антикризовий план для того, щоб державу розвернути на 180 градусів. Юлія Жешко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер».
Київський окружний адмінсуд оголосив перерву у розгляді справи скандального будівництва на столичних Осокорках. Нагадаю, оскаржити законність зведення кварталу «Патріотика» на Озерах намагаються представники організації «Екопарк Осокорки». За підтримки деяких депутатів столичної адміністрації, продовжить Даніл Снісар. Чергове засідання по справі будівництва патріотики на Озерах почалося із виступу адвоката громадської організації «Екопарк Осокорки». Представник позивача просив суд прийняти клопотання про відтермінування розгляду справи через відсутність екологічної експертизи, без проведення якої буцімто неможливо розпочати будівництво. Обов'язкові оцінки впливу на довкілля підлягають роботи, пов'язані з будівництвом, з намилом територіях на землях водного фонду. Проти такого клопотання виступили захисники забудовника. На їхню думку, позивач навмисно намагається затягнути розгляд справи. Підстави стверджують, що саме зараз виникла ця необхідність подачі цього клопотання. Ми вважаємо, що відсутні підстави для таких тверджень. Позицію відповідача суд підтримав, адже будівельні роботи Аркада будівництво здійснює без намиву піску з найближчих водойм. Те, що компанія має усі дозвільні документи на зведення будинків, вкотре підтвердили і в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Департаментом містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради було прийнято рішення саме про відповідність будівництва зазначеного вище об'єкта вимогам містобудівної документації. У цей час перед залою судових засідань інвестори намагалися дізнатися у псевдоактивістів, хто вони і чиї інтереси відстоюють. Смотрите, я з 99-го года живу на... З 99-го. Мишуги, Вишняковская и так далее. Только сейчас вы хотите там сделать такой шикарный парк. Минуточку. Почему вы два года сколько назад? Года? Сколько почему пять лет назад? Почему вы раньше за это не брались? Ділянку на Осокорках банк «Аркада» орендує з 2005 року. Про те, що територія призначена для будівництва саме житлових будинків, підтверджував Віталій Кличко. На своє житло чекають щонайменше 400 родин, які вклали гроші у будівництво патріотики. Інвестори та представники громадських організацій підозрюють, до зриву зведення житлового масиву причетні політики. Почали настраювати місто населення проти цього житлового комплексу, настраювати політиків, які зараз намагаються піаритися на цій темі. Но эти политики и люди не думают о том, что страдают семьи, которые уже купили эти квартиры. Что делать? І чому ці активісти зараз розказують, де нам жити? На конфлікті забудови останні кілька місяців активно піарився, наприклад, київський депутат Сергій Гусовський. Примітно, що публічно захищати інтереси ГО «Екопарк Осокорки» він почав відразу після корупційного скандалу у фракції «Самопоміч». Активну участь у влаштованому псевдоактивістами нападі на будівельний майданчик патріотики у вересні брав і одіозний екс-свободівець Ігор Мірошниченко. Скандальний політик планує балотуватися у депутати на найближчих виборах саме в цьому районі. Кров, сутички, бійки, кримінальні справи. Для кого це потрібно? Зрозуміло, це не потрібно ні активістам, ні інвесторам. Це потрібно саме політикам. Їм простіше взяти певну кількість активістів, направити їх туди, сказати, що робити. Вони це зроблять. Тим часом псевдоактивісти, які буцімто борються за збереження дикої природи, не соромляться публікувати у соцмережах фото з убитими на полюванні тваринами. Триває і цькування інвесторів. Так звані екозахисники пропонують вкладникам оселитися із дітьми просто на вулиці. Даніл Снісар, Василь Миновщиков, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Більш ніж на 3 години жителі Нової Одеси перекрили дорогу державного значення. 2 місяці медики не отримують зарплатню. Парадокс у тому, що гроші для виплат є, а от можливості видати їх людям немає. В чому причина та чим завершилася акція, розбиралася Марина Михайловська. З самого ранку в Новій Одесі неспокійно. Працівники місцевої районної лікарні родинами вийшли на акцію протесту. Кажуть, вже 2 місяці без зарплати. Терпець у людей увірвався. Перекрили дорогу, яка веде з півдня України на київську трасу. На місцевому рівні ми зверталися до районної ради, зверталися в обласну раду Миколаївську, зверталися в управління охорони здоров'я, зверталися в Кабінет міністрів, зверталися до президента. В основному нам пишуть договорки. В родині Валентина 2 маленьких дітей. Його дружина теж медик. Тож зарплатню не отримують обоє. Виживають завдяки допомозі батьків, які тримають господарство у селі. 2 дітей. За садик заплатіть, за школу заплатіть. Елементарно дітей зібрати на зиму, купити обувь, куртки. У нас на елементарні битові
необхідності нету денег. Перекриття дороги організували одразу в трьох місцях, аби транспорт не зміг рушити в об'їзд. Близько сотні людей впродовж кількох годин ходили по пішохідному переходу. За цей час скопичилося чимало автівок та вантажівок. Водії іноді намагалися сперечатися з протестувальниками. Я дітей вожу, що я дуже стоячий, що перед ними чи що, я не можу поняття. Я розумію, що вони бастують, або я при чому тут, на? Я ж отою солярку палець їхню за свої гроші. Медики бідкаються. Новоодеська центральна районна лікарня і так зараз не у найкращому стані. Чимало фахівців через маленькі зарплати їдуть до обласного центру чи за кордон. Кожен день розчитуються по десятки чоловік, які уходять. Нас нема анестезіолога, нас нема нормального хірурга, нас скоро нікого не буде в больниці. Одні стіни. Голова Новоодеської райради Олександр Гриценко пояснив, ситуація дійсно складна, але на місцевому рівні її вирішити неможливо. Зараз у Новоодеській Одещини немає очільника. Попереднього звільнили ще в серпні. Таким чином, в районі немає офіційної особи, яка б мала право підписувати документи. Кандидатура пройшла співбесіду в адміністрації президента. Людина погоджена адміністрацією президента. Документи незрозумілих мені причин не проходять Кабінет міністрів України. Близько опівдня дорогу звільнили, але медики зупинятися не збираються. Якщо гроші не виплатять, готові їхати до Києва. Ірина Розова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаївська область. Наступного року уряд планує виділити на ремонт доріг астрономічну суму 55 мільярдів гривень. 60% з цих грошей має піти на автошляхи державного і загального значення, решта – на ремонт місцевих трас. Однак не всі регіони отримують фінансування, наприклад, Черкащина в кошторис не потрапила. Чому, зізнавались наші кореспонденти. Село Березняки під Смілою. Ця дорога місцевого значення сполучає два райцентри, але ремонту тут не було кількадесят років. Петро Васильович очам своїм не повірив, коли побачив ремонтників. Радощам пенсіонера немає меж, каже, останні роки тут навіть ями не латали. Було, що там розбивали поддони на сушейці, а коли мене встановлювалися, бо вже далі їхати не буде, масло витікало. Поки дощі, шляховики готують основу для нового дорожнього покриття. На деяких ділянках асфальт мінятимуть повністю, на деяких залатають ями. Загальна довжина дороги – 20 кілометрів. Роботи, каже прораб Сергій, почали місяць тому, але запевняє, до морозів закінчать. Тут два проєкти в нас, два участки. Один 9,5 кілометрів, другий 10,5. Ось бруківка там, де ми її пропускаємо, вона в задовільному стані. Ось, а там, де зруйнований асфальтобетон, ми це все фрезеруємо. Сьогодні нардеп Сергій Рудик приїхав проінспектувати хід робіт. Він допомагав вибивати гроші на ремонт цієї дороги. Зробленим залишився задоволений, каже, сума чимала – 32 мільйони гривень. Ці гроші збирали всім миром. Частину виділив дорожній фонд, частково бюджет Черкаської області, ще частину мали надати Сміла та Кам'янка. Все йшло до того, що цей проект буде зірваний. В останню хвилину Кам'янська районна рада відмовилася виділяти співфінансування. Хоча з державного бюджету їм дали окрему субвенцію на 2 мільйони гривень, яка дозволяла закрити місцеві проблеми соціальної сфери. Та наступного року ситуація з ремонтом доріг місцевого значення в Черкаській області буде значно кращою. З дорожнього фонду для її відновлення виділять майже 600 мільйонів гривень. А таких сум на дороги місцевого значення не виділяли ніколи. А це вже ділянка дороги державного значення. Напрямок той самий – Сміла-Кам'янка. Гроші на її ремонт теж допомагав вибивати Сергій Рудик. Роботи завершилися буквально місяць тому. Депутат каже, що наступного року на фінансування ремонту трас саме державного значення Черкащині чекати годі. В першому читанні, коли законопроект про бюджет надійшов до нас в парламент, на Черкаську область на дороги державного значення мали виділити 0,0 гривень. Ми маємо переконати уряд при допрацюванні другого читання виділити ці кошти. Ще раз кажу, 600 мільйонів мінімум це треба дати на те завершення роботи по трасі Н-01. Нардеп вже надіслав відповідне звернення до голови уряду і просить своїх колег допомогти у відновленні справедливості. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Перевзути колеса українці традиційно тягнуть до останнього та замінюють літню гуму на зимову тільки з появою першого снігу. Хоча в Європі, наприклад, за таке недбальство штрафують, детальніше розкаже Любов Кукла.
Было такое, что я приезжал на шиномонтажку в 7 часов вечера, уезжал в 2:30 ночи. Олександр Золотарьов – досвідчений водій та автоексперт. І особисто навчений гірким досвідом. Зізнається, свого залізного коня досі не перевзув. На даний момент на машині знаходиться літня резина. Ця резина вже достатньо зношена. Протектора практично немає, тут парочку міліметрів залишилось. Ця резина після заміни, несумнівно, піде в утиль. Чоловік жартує, мовляв, він приклад, як не треба робити. Адже за подібне недбальство можна поплатитися. Дорога сама оштрафує, хто не встигне це зробити. Як це не своєчасно перевзути свою автівку, знає Тарас Маленяк. Розповідає, погода застала зненацька. Приїхали, дощ падає, взагалі тепло, зранку стаємо, сніг по коліна, ми виїжджаємо, а в мене літня резина. Причому ми їхали 100 кілометрів, по-моєму, 14 годин. Ми стояли майже добу, ми їхали. Тож цьогоріч чоловік ризикувати не став. Я зараз вже катаюся на зимовій резині, тому що я дуже часто їжджу вночі, переважно, а вночі температура повітря набагато холодніша, і мені трошки було ризиковано їздити на літній резині. Ризиковано, адже вірогідність потрапити в ДТП зростає в декілька разів. Ну, коли хороша резина, тоді вона і держить добре. Асфальт, все. Сніг. Не ДТП єдиними. Українці традиційно звикли все відкладати до останнього, до першого снігу, коли черги в шинних центрах цілодобові. Создається дуже велика очередь. Многі шиномонтажі в цей сезон, в цей час працюють круглосуточно, і люди записуються навіть ночі, становяться, чекають свої черги. Черги будуть вночі, коли випаде перший сніг, коли стане холодно, все рівно з'явиться безліч людей, яким потрібно буде поміняти шини прямо в один день. Час перевзутися. Середньодобова температура в країні уже нижча 7 градусів. Дивно лише, що українців це не надто бентежить. Змінювати літню гуму на зимову наші водії не поспішають. А от я, власне, ризикувати не стала. В Європі, до речі, за подібне недбальство добряче штрафують. Наприклад, Німеччина. У їхніх законах жодних дат. Лише припис. Щойно випаде перший сніг, гума має бути зимовою. Я поки їжджу на літній гумі, але протягом тижня-двох поміняю. Як правило, всі водії міняють гуму в жовтні-листопаді. Адже як тільки на дорозі з'являється сніг, ти вже не маєш права їздити на літній гумі. Це безвідповідально і порушує закон. Я щороку міняю гуму на початку листопада і до квітня їжджу на зимовій гумі. Так зроблю і цього року. З першим снігом патрулює поліція. Штрафують тих, хто не перевзувся. За літню гуму 60 євро. Ускладнив рух 80. Спричинив аварію всім 120. У нас за це не карають. У нас не штрафують за це. У нас можна їздити на чому угодно, к сожалению, і всім все одно. У некоторых страхових компаній діє закон з 15 октября поміняти резину в обов'язковому порядку. В случае, якщо автомобіль попадає в ДТП на літній резині, на резині не сезонній, страхова компанія має право не виплатити, навіть якщо клієнт прав в ДТП. Тож покарати українських водіїв може лише дорога. І часто плата за недбальство занадто висока. Людське життя. Любов Кукла, Тетяна Лугунова, Геннадій Анікеєнко, Вячеслав Фролов та Олег Невідомський. Подробиці – телеканал «Інтер». Українці можуть залишитися без дешевого корвалолу. Фармацевти та експерти застерігають про можливе подорожчання соціальних ліків. Усе через судовий позов одного з виробників. Більше у нашому матеріалі. Мешканка Дніпра Тетяна має проблеми із тиском. Щодня вимірює по кілька разів. На дорогі ліки пенсії не вистачає, тож часто доводиться купувати найдешевші засоби. Корвалол завжди для мене був першою допомогою. Тобто, коли перенервничаєш, коли устанеш, коли починає давити сердечко або тахікардія. Однак вже скоро дешеві соціальні ліки можуть стрибнути в ціні. Усе це через судовий позов одного з виробників, який хоче заборонити іншим підприємствам виготовляти корвалол. Компанія «Фармак» говорить о ексклюзивності прав на как раз таки этот препарат. И несмотря на то, что в 2011 году они получили судебное решение, которое не удовлетворило их эксклюзивность, они сейчас как-то через Министерство экономики, через другие инстанции пытаются снова поставить этот вопрос о эксклюзивности. Отримати эксклюзивне право на ліки, які виробляли ще у радянські часи, завод намагається вже більше 10 років. Відтоді суди різних інстанцій вже неодноразово у позові відмовляли, адже вигадали засіб взагалі у Німеччині, а радянські аналог виробляли за державні, а не приватні кошти. Новий поштовх судові тяганині дали цього року у Мінекономрозвитку, визнавши корвалол добре відомим засобом. Рішення чиновників вже скасував апеляційний суд, однак фармацевти судяться й досі.
Поскольку апелляционным судом уже было признано недействительным решение МЭРТ о признании знака «Карвалол» «Карвалолом» хорошо известным, в иске фармаку было отказано. Оно признано судом таким, которое принято в нарушение требований закона. Що саме спонукало чиновників лобіювати інтереси приватного бізнесу, ми намагалися довідатися у самому Міністерстві економрозвитку, направивши запит. Там лише відписали, мовляв, діяли суворо у межах закону, про здорожчання ліків нічого не знають. Тим часом експерти б'ють на сполох, адже подібні міністерські ініціативи можуть загрожувати не лише подорожчанням корвалолу, а й інших ще радянських ліків, наприклад, валідолу, стрептоциду, нафтізіну. І ціни можуть злетіти у кілька разів. Присваивание советских брендов может быть опасной практикой, которая может повлиять на повышение цены на доступные, всем известные препараты с понятным эффектом, которыми люди привыкли пользоваться на протяжении десятилетий. Особенно это касается пожилых людей. Крапку у цьому скандалі тепер має поставити Верховний суд України, який вже взяв на розгляд справу. А от хто з чиновників лобіює інтереси приватного бізнесу за рахунок простих українців – питання для правоохоронців. І ми обов'язково проведемо власне розслідування. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко привітав українську команду на іграх нескорених, які завершилися в Австралії. Президент зауважив, що торік українська команда під час участі в змаганнях у Канаді здобула 14 медалей, а цього року спортсмени порадували 20 медалями, додавши, що насправді українці вибороли 22 нагороди, проте дві з них були зараховані до загального заліку. Вся Україна вболівала за вас, як завжди, ви це відчуваєте. І Україна вболівала на чолі з українським президентом. Частина серця була з вами, і ви повністю виправдали наші очікування. Слава українським нескореним і слава Україні! У Женеві триває міжнародний форум. Обговорюють виклики у сфері безпеки та загрози для сучасного світового порядку. На ньому зібралися глави держав та урядів, міністри, парламентарі, представники міжнародних організацій. Серед учасників є і українські політики. Детальніше в матеріалі. У міжнародному безпековому форумі бере участь і лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Щодня вона проводить цілу низку зустрічей із західними політиками. Вчора вона отримала нагороду за політичну мужність, лідерство у відстоюванні європейських цінностей і захист національних інтересів України. Я хочу дуже подякувати вам за те, що ви вже вдруге відзначили мене, мою роботу, мою роль, в тому числі в моїй рідній Україні. І я сприймаю цю другу нагороду як підтримку для своєї країни в тяжкі часи війни і в тяжкі часи економічної стагнації. Серед тих, з ким провела зустрічі Тимошенко, був і колишній голова уряду Каталонії Карлес Пучдемон. У своєму твіттері він розповів, що провів коротку зустріч з Тимошенко у Женеві. Нагадаємо, що офіційний Мадрид звинувачує його в організації повстання та сепаратизмі. Пучдемон переїхав до Бельгії після того, як суд скасував європейські і міжнародні ордери на його арешт. Однак в Іспанії він досі у розшуку. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін після цього заявив, що каталонських сепаратистів в Іспанії сприймають так само, як бойовиків на Донбасі, і треба відповідально ставитись до подібних зустрічей. У свою чергу, у «Батьківщині» спростували інформацію про зустріч із лідером каталонських сепаратистів і наголосили, що це було лише вітання, яке мало місце через ввічливість, адже каталонський політик сам підійшов до представниці України. У Києві відбувся п'ятий фестиваль народів світу. Його учасники представили культуру більш ніж 30 країн світу. Відвідувачі побачили національні костюми та культурні традиції Лівану, Литви, Туреччини, Арабських Еміратів, Японії та інших країн. Близько 20 тематичних локацій зайняли виставкову залу. Гості мали змогу не тільки поспілкуватися із представниками інших народів, а й скуштувати іноземні страви. До фестивалю долучилися представники посольств іноземних держав та діаспора. Україна – це дружня для Лівану держава. Ми дуже близькі та маємо міцні зв'язки, які сформувалися багато років тому. Ми намагаємося зміцнити наше співробітництво в багатьох галузях – в культурі, освіті, туризмі, економіці. На годину назад, в ніч на неділю, Україна переходить на зимовий час. Переводять стрілки годинників і в країнах Євросоюзу, не виключено, що в останнє. Кілька місяців тому в Брюсселі заявили, що планують скасувати перехід на літній і зимовий час. Коли і чи станеться це взагалі, розкаже Тетяна Логунова.
Для німця Вернера Штегбарта перехід на літній та зимовий час – справжня морока. Двічі на рік колекціонеру годинників потрібно перевести 365 хронометрів. До справи чоловік береться заздалегідь. Я починаю переводити стрілки за 3 дні до офіційного переходу на літній чи зимовий час. І мені подобається цей процес. До того ж, я користуюся нагодою і протираю з годинників пил. Якби не треба було їх переводити, то, мабуть, полінувався б це робити. Цієї осені свої годинники Вернер Штегбарт теж переводить на годину назад і, можливо, востаннє. Вже з наступного року Європейський Союз планує скасувати перехід на літній та зимовий час. Більше не переводити стрілки туди-сюди запропонував голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, повідомив, що Брюссель провів з цього приводу масштабне інтернет-опитування. І більше 80% європейців проголосували за введення єдиного часу. Після цієї заяви пройшло вже кілька місяців, а віз і нині там. А все тому, що країни ЄС і досі не визначилися, як вони ставляться до цієї пропозиції. За – Німеччина, Латвія, Польща, Фінляндія, проти – Португалія і Греція. Інші мовчать. До того ж, невідомо, який саме єдиний час країни залишать, якщо перехід таки скасують – літній чи зимовий. Цей момент теж краще узгодити заздалегідь. Інакше Європі загрожує часовий хаос. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.